Ко придумав явно націоналістичні фейки за кражу Москвою імен «Руський» і «Русь». Недавно настоящий, як назвав себе дописувач в інтернеті, генетичний українець із-під Києва, пожалувався, що йому невозможно називати себе в Україні українцем, бо многі восприймають тебе як галичанина, котрий тільки себе рахує українцем. Що мені робити? А як у вас там, у Закарпатті? Як відповісти, звісно, таке питання, коли дійсно жителі західної частини, Галиції, себе рахують українцями, подлинними українцями, і якщо хтось в Україні не такий, як вони, значить проросійський ворог і бити треба. Так от, для того була придумана так називаємо така брехня, мов москалі украли від Києва слово «Русь» і «Руський». А от галичани-уніяти взагалі украли в Україні слово «Україна» і «Українець», пише той же дописувач. Бо вони зробили подмену понятій, де настоящий українець – це тільки житель Галичини. І тільки уніат, бо православний обов'язково проросійський. Якщо лише хтось звернувся вже у їх галицьке вірування, мов українці тільки вони і ніхто більше, такого приймають. Жителі Закарпаття взагалі випали із поля достойних українців, так називають брезгливо нас мадяри. А Україна – це держава, яка повинна, пише той дописувач, це цитата, «коли належить тільки їм, а не якимось там полтавчанам, запорожцям, а тим більше закарпатцям, сумчанам». Полтавчани в Полтаві, пише той чоловік, як ми кажемо, як русин в Закарпатті, навіть не хазяїн, а гость, а іменно активіст із Галичини. У Полтаві це він, у себе вдома. І таке твориться, на жаль, по всій Україні і по всім областям. Цитую далі цитату, що контрольори цієї псевдовіри – це уличні шоу-маски, націоналісти, які возомнили себе єдинственними, одинокими патріотами України, єдинственними, хто має право від імені народу говорити. Всі осталі мають мовчати. Заговориш, а ти проросійський. Не дивлячись на те, що поляки удержували у польській неволі історичну Галицьку Русь з польським іменем Галиція до 1939 року, де польський язик був повсемесним на 100%, а сам Львів був лише на 70%, польський і лише на 10%, єврейський і лише на 7% галицько-руський, як називають вони, русинський, то звідки в Львові сьогодні 152,5% українців? Виявляється, що тут також треба подумати. Але фейк, що москалі вкрали «Руський» і «Русь», а тепер вже буде скоро треба придумати, що русини Закарпаття украли у галичан «Русин» і «Русинський». А реально що сталося? Це політики Галичини втратили свідомо. І свідомо відмовилися уже 100 років назад від імені Русь і Русин. І бесіда про те, що Арестович казав, треба нам всім повернутися, це, во-первых, злочин, а во-вторых, нікуди вже не вернетеся. Єдині в Україні русини, які є русини, були і будуть, це жителі Закарпаття. Якщо хтось знайдеться один русин десь там у горах, на Львівщині або там в Буковині, ми не кажемо, що немає права. Однако, річ йде про серйозні речі. Однак, невзираючи ні на які
перепони. Ні на які фантазії галицьких націоналістів, і других націоналістів, і київських єврочиновників ми в Закарпатті законопослушний народ. Ніколи не були звинувачувані у міжконфесійних, міжнаціональних конфліктах. Ми з повагою дивимося на усіх наших сусідів. Нам, наприклад, дуже симпатична Буковина з її історією, з її православ'ям, з її свободолюбивим народом. Нам також симпатична і Галичина в лиці їх православних людей. І нам скорбно, що там частина тих людей, які стали греко-католиками при владі, тепер творять, нашу думку, неподобства, але ми, громадяни України, кажемо, на Галичині вони називають себе як хочуть. Ми в Україні відкидаємо фейки, що нібито москалів щось украли, русини щось украли. Ні. На жаль, повторимося, саме 100 років назад австрійсько-новоукраїнці, котрі там сформувалися в Австрії, котрі були приведені на Галичину, потім через Грушевського, через цю плеяду, були приведені для того, щоб українську ідентичність, яка зародилася у невеличкій кількості у Галичині, перевести її уже руками комуністів українських на всю Україну. А нині на всю Україну продовжують це робити і нинішні власті. Ми в Закарпатті любимо усіх. Але просимо, не чіпляйте на нас ярлики сепаратизму. Ми маємо свою красиву історію. На наш погляд, красивіше, ніж історія України, чим історія Галичини. Наша мова найкрасна на світі. Язик і русинський нігде, ніяким іншим не може уповісти так файно, як по-нашому. Однак ми любимо українську мову. Ми молимося в православних храмах за єдинство церкви, за єдинство держави. А тому ми чесні громадяни, маючи право 100% користуватися і Конституцією, і законами України, і підписаними міжнародними законами.